Ворог продовжує шукати слабкі місця в обороні Сєвєродонецька, але марно. За даними Генерального штабу, росіяни гатять з мінометів, ствольної та реактивної артилерії, стираючи місто. У Сєвєродонецьку, сусідньому Лисичанську, а також в Устинівці, Привіллі, Гірському та Катеринівці, що неподалік, росіяни знищують інфраструктуру. Їхній штурм на Тошківку та Катеринівку відбито українськими захисниками. Утім, епіцентром боїв на Донбасі залишається Сєвєродонецьк, зауважив президент Володимир Зеленський. Захищаємо наші позиції, завдаємо ворогу відчутних втрат. Це дуже жорстока битва, дуже важка. Мабуть, одна з найважчих протягом всієї цієї війни. Я вдячний кожному і кожній, хто обороняється на цьому напрямку. Багато в чому саме там зараз вирішується доля нашого Донбасу. Російські окупанти невпинно гатять з важкого озброєння вздовж лінії фронту, а напередодні завдали ракетного удару неподалік Краматорська. Під російським вогнем також Верхньокам'янка, Золоте, Берестове, Слов'янськ та Нью-Йорк. Там завдала ракетних ударів ворожа авіація. Використовуючи результати вогневого впливу, противник веде штурмові дії в районі населених пунктів Роти, Миколаївка та Комишуваха. У попередніх боях на зазначеному напрямку українські захисники завдали окупантам значних втрат, і ворог змушений був вивести для відновлення боєздатності підрозділи 1-ї та 100-ї окремої мотострілецьких бригад 1-го армійського корпусу. Окупанти обстріляли Інгульську та Березнегувацьку громади Миколаївщини. Загинула одна людина. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». В області пошкоджено лінії електропередач та оселі мирних жителів. Натомість українські воїни майстерно смажать загарбницькі позиції на півдні з артилерії. Ворог планує посилити мотострілецькі підрозділи танковими ротами на застарілих Т-62. Додатково розгорнув артилерійські підрозділи, а також ракетні комплекси «Точка-У». Щоб сповільнити звільнення українських земель, окупанти вкопуються все глибше, укріплюють оборону та мінують територію. Щоправда, мінами, які ледь на 70 років відлежувалися на складах. При спробі встановлення мінних загороджень на старих боєприпасах вже підірвалося кілька саперів-окупантів. З метою покращення тактичного положення ворог готується до форсування водних перешкод. Окупанти намагаються створити ілюзію свого панування і навіть привозять на поки окуповану територію Херсонщини своїх родичів. У Херсоні та деяких містах області з'являється інформація, що військові окупанти перевозять туди свої родини, намагаючись переконати місцевих, що вони тут назавжди. Самі ж родини окупантів не приховують свого захвату від рівню життя на Херсонщині, який навіть в умовах понад 100-денної окупації в рази вище від їх рідних російських регіонів. 600 тисяч тонн продукції українських аграріїв уже вкрали росіяни. Про таке повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Він спирається на свідчення учасників розгалудженої мережі аграрної ради, які зараз перебувають на окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя. Окупанти змушують фермерів віддавати товар за безцінь, а в разі відмови просто відбирають, маскуючи це під так звану націоналізацію. Поцуплене збіжжя везуть до окупованого Криму, до портів Керчі та Севастополя. Звідти награбоване відправляється на Близький Схід. Щонайменше 100 тисяч тонн українського зерна уже продано росіянами до Сирії. Такі грабунки, на думку Дениса Марчука, мають дві мети. Перша ціль – це поставити частково продовольство в свої федеративні округи, які особливо є не аграрними регіонами, де люди живуть досить бідно, де немає достатньої кількості продуктів харчування. Яскравий приклад – заява законодательного совета Красноярського краю, які сказали, що вони залюбки приймуть херсонське збіжжя, яке викрадено, і вони його реалізують для своїх потреб. Другий варіант – це комерційна складова, тому що те, що вивозиться, це вивозиться на
десятки і десятки мільйонів доларів. Самі розумієте, це кошти, які потім в перспективі, на жаль, можуть бути використані для посилення їхньої військової агресії на території України. Українські правоохоронці розслідують крадіжку продукції українських аграріїв як порушення законів та звичаїв війни. Ба більше, судна, які вивозять збіжжя через закриті кримські порти, є порушниками порядку в'їзду та виїзду з окупованої території. Факти загальновідомі. Більше того, є кримінальні справи, які сьогодні веде Генеральна прокуратура України щодо таких зловживань. Це фіксує Головне розвідуправління, яке теж надало інформацію. Тому я сподіваюся, що коли ми найближчий час переможемо Росію, ми матимемо можливість, задокументувавши всі ці випадки, вимагати через судові інстанції світові, щоб Росія виступила країни-компенсантом перед людьми, які пострадали через їхні дії. Про масштабні крадіжки російськими окупантами української агропродукції йшлося і на засіданні Міжнародної зернової ради. Міністр сільського господарства Великої Британії Вікторія Прентіс заявила, що знає про ситуацію з перших вуст від аграріїв Херсонщини та вимагає розслідування. За підрахунками Мінагрополітики України, росіяни можуть вкрасти до 3 мільйонів тонн пшениці, яка залишається на окупованій території. Окупанти вже не приховують та відкрито говорять про перший потяг з награбованим, який рушив з Мелітополя до Криму. Вантажівки з зерном постійно фіксують жителі Севастополя та Керчі. А напередодні у Керчі помітили зерновози з написом «Майкоп». Це в російській Адигеї. Близько 165 тисяч українців знайшли прихисток в Туреччині. Зараз там залишаються близько 50 тисяч. Про це повідомив посол України в Турецькій Республіці Василь Боднар. Дипломат пояснив, що жоден з українських громадян не оформив статус біженця. Більшість отримує посвідки на тимчасове проживання. Люди на самозабезпеченні, оскільки в Туреччині не створено додаткових підстав для допомоги втікачам від війни, уточнює Василь Боднар. Більшість українських громадян зупинилися неподалік Анталії, Стамбула та Анкари. Це є значна частина також жінок з дітьми, які змогли виїхати або своїм транспортом, або вилетіти. І це частина кримських татар, частина турок-мосхетинців, які також різними шляхами потрапили на територію Туреччини. Окрім того, у нас перебуває зараз понад 1500 дітей-сиріт, в основному з Дніпропетровської області. За допомогою одного з наших бізнесменів, місцевої влади, бізнесменів, нам вдалося евакуювати десь 9 груп цих дітей, і вони розміщені зараз також в районі Анталії, в певних там готельних комплексах. Майже 80% турецьких громадян вважають війну Росії проти України загарбницькою та несправедливою, каже посол Боднар, спираючись на результати місцевого соціологічного дослідження. Утім, досить болісно турецьке суспільство сприймає критику щодо контактів Анкари з Москвою та їхньої співпраці. Маючи такі класичні мусульманські цінності, турецьке суспільство завжди на боці того, хто пригнічений. І в даному випадку це і психологічно, і політично на народу нашому боці. Практично це висловлюється в масі гуманітарної допомоги, які ми посилали до України з перших днів війни. Наше посольство буквально на місяць-півтора перетворилося на великий склад, де ми кожного дня отримували тонни різної допомоги. Турецький народ дуже сильно відгукнувся. Були такі випадки, коли люди там знімали з себе золото, годинники продавали просто для того, щоб допомогти закупити якісь медицину чи продукти, чи іншу гуманітарну продукцію. Більшість народу вже знає, що таке «Слава Україні». Чемпіонат руського міра або Ліга невдах. Росія, яку випхали з усіх міжнародних спортивних змагань, створює фейковий альтернативний чемпіонат з футболу. Учасники такого турніру відповідні: команди з окупованого Криму, Донецька, Луганська, Херсона, Мелітополя і навіть з Абхазії, окупованої території Грузії. Окрім жалюгідної спроби імітувати нормальне життя, це ще й непоганий привід
освоїти московські гроші. Лише окупаційна влада Севастополя хоче витратити на так звану академію футболу $1 мільярд. Своєю чергою так званий Кримський футбольний союз вже 8 років марно мріє увійти до російського чемпіонату. Президент України заявив, що Росія з окупацією принесла і свої неадекватні ідеї. Він додав, що люди на окупованих українських теренах, зокрема в Криму та на Донбасі, пам'ятають Євро-2012, яке розпочалося у ці дні 10 років тому. Тільки повернення України, яке обов'язково буде, тільки наш прапор, тільки український закон означатиме для цих територій, для цих міст просто нормальне життя, знову життя, яке там було. Мирне, безпечне, відкрите для всього світу. І, звичайно, нові матчі команд світового рівня на Донбас-арені.